З 2014 року мобільна волонтерська група забезпечує військових необхідним оснащенням. Втім, головний напрямок діяльності організації – психологічна реабілітація ветеранів. Ми виникли з перших днів російського вторгнення на територію України. Це був 2014 рік. Спершу це, звісно, були такі прості речі, щоб забезпечити тих, хто був на фронті бронежилетами, касками, берцями, в принципі, те, до чого ми повернулися після 24 лютого. Але хлопці чого-то почали повертатися, і ми зрозуміли, що потрібно займатися реінтеграцією, ресоціалізацією ветеранів. Наразі команда волонтерів складається з 15 чоловік. Це медики, реабілітологи, військові та логісти. Аби нормалізувати стан військових, команда відправляється у кількаденні походи. Ми працювали з тими хлопцями і з тими дівчатами, які поверталися на ротацію, бо в них були якісь вихідні. Ми брали їх з родинами і виїжджали на різні ретрити. Наприклад, ми проводили ретрит в гамаках. Не дивлячись на війну, за минулий рік волонтерам вдалося вивести ветеранів на активний відпочинок на території Кіровоградщини. Ретрит на гамаках ми провели два ретрити. Один похід Чорним лісом нам вдалося провести і близько 12 вилазок на каяках. Крім підтримки військових, волонтери проводять для усіх бажаючих курс з надання домедичної допомоги. Наш курс називається «Допомога цивільним особам під час війни», да? Для цивільних. Тому ми взяли за основу протокол МАРЧ, це військовий протокол, натовський. Читаємо для всіх. Нас починали звати в школи, ми читали дітям, читаємо вчителям. Звісно, у нас є читаємо військовим, у нас є декілька презентацій, в залежності від потреби. А для дітей, переселенців та військових волонтери створили творчий хаб, де проводять заняття з макраме та малювання, аби малеча могла розвантажитись. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.